Вітаю вас, друзі! Знову в ефірі програма «SPORT UKRAINIAN INTERNATIONAL», у якій сьогодні ми надамо перевагу ексклюзивним інтерв'ю та репортажам. Розпочнемо із розповіді про знакову подію. Вперше, вшанування представників спортивної галузі Кіровоградщини саме з нагоди професійного свята відбулося в нашому театрі корифеїв. І ця подія залишила усіх учасників дійства лише позитивні враження. Спочатку всі стали свідками своєрідного параду вихованців обласних і міських дитячо-юнацьких спортивних шкіл і їх наставників. Потім шановне спортивне зібрання побачило відеопрезентацію наших спортивних досягнень, підготовленому обласним відділенням Національного олімпійського комітету України. Ну а далі очільники області, міста, наші спортивні керівники нагородили перших лауреатів обласної спортивної премії імені Володимира Жудченка, Олександра Березана, Олександра Симоненка, Олега Соколовського, а також провідних тренерів та атлетів Кіровоградщини, керівників спортивних закладів, які творять спортивну історію краю та України. Кількість нагороджених у цей святковий день почесними грамотами, відзнаками, подяками навіть складно було перерахувати. Порадувало те, що новий голова Кіровоградської обласної державної адміністрації Андрій Назаренко запевнив усіх, що наша спортивна галузь буде мати гідну підтримку. В моїй особі ви знайдете підтримку, я буду особисто піклуватися про спортсменів і допомагати вам в усьому, для того, щоб ці таланти, які є на Кіровоградщині, вони змогли гарно розкриватися. Ще раз вас усіх зі святами. Міський голова Кропивницького Андрій Райкович також був вражений зустрічю зі спортивними героями, підтвердив, що міська влада буде і надалі продовжувати приділяти фізичній культурі та спорту належну увагу. Ви є золоті сторінки історії нашого міста, історії Кіровоградщини, історії нашої України та європейської і світової спортивної історії, тому що ваші здобутки, спортивні здобутки славлять наше рідне місто, славлять нашу рідну Україну. І я хочу вам сказати, що цим святом ми відкрили марафон святкування 266-ї річниці нашого міста. Підводячи підсумки, ми звітуємо і в тому, що спортивна спільнота отримала за останні роки значні покращені умови для вдосконалення своєї спортивної майстерності. І це і фізкультурники, і наші юні спортсмени, і школярі отримали 27 спортивних залах в наших середніх школах. Це гарне досягнення. Ми збудували спортивні майданчики відкриті, футбольні поля. Це все для того, щоб фізична культура, спорт гартували здоров'я молоді, гартували здоров'я людей і виховували наших професійних спортсменів. Засмутило лише те, що організатори дійства не завжди знали регалії видатних атлетів та тренерів Кіровоградщини. Та й деякі спортивні герої не отримали в цей день нагород, які вони заслуговують. Але все це деталі, які можна і важливо покращити в майбутньому. А за обіцянками керівників області та міста Кропивницького ми обов'язково будемо пильно слідкувати. Головне, що перший крок на День фізичної культури та спорту України на Кіровоградщині зроблено. Яскравою шкрапкою свята стали чудові виступи акторів музично-драматичного театру імені Марка Кропивницького. А вже після завершення святкування ми попросили поділитися своїми враженнями директора обласної дитячо-юнацької спортивної школи НІКа Сергія Нечмоні, який в цей день також отримав заслужену відзнаку. Конечно, очень приятно, что наш профессиональный праздник День физической культуры и спорта нас чествует в таком замечательном театре, как наш театр областной. Очень все понравилось. Понравилось и привітання від колективу нашого драматичного театру, і ті ребята, які бальні танці, ну і наші юні спортсмени, які в початку нашого мероприятия показали невеликі виступлення. Дійсно, такі мероприятия в нашу честь проводяться нечасто, і я дуже доволен, мені дуже понравилось. Ну и, к сожалению, наш праздник только раз в году, а так бы хотелось собираться с нашими коллегами почаще, именно вот на таких вот торжественных мероприятиях. Голова ревізійної комісії Національного олімпійського комітету України, багаторічний очільник спортивної галузі Кіровоградщини Володимир Ковальов був присутній не на одній яскравій міжнародній та всеукраїнській церемонії. Та все одно залишився враженим таким шоу у Кропивницькому. Я хочу сказати зразу, що вперше така церемонія – це на День фізичної культури і спорту. А взагалі у нас було дуже багато церемоній, такі, які ми проводили на честь, за підсумками спортивного року. Ну і не можна порівнювати це з церемонією Національного олімпійського комітету, це зовсім інший вимір, і зовсім інша оцінка, і нерівні можливості. Але сьогодні вразило те, що це було дещо вишукано. Достойні кандидати на нагородження. І в цілому, що привітання з нагоди Дня фізичної культури і спорту в Україні на теренах нашої області відбулося в театрі, а не на спортивних майданчиках, як це традиційно у нас було. Адже, скажімо так, День будівельника ніколи не відбувався на будівництві, а відбувався десь в таких залах і достойно святкували. Сьогодні це відбулося в нашій галузі, і це дуже приємно, і це вражає. Далі переходимо до королеви спорту. Вперше в історії спорту Кіровоградщини наш легкоатлет взяв участь у етапі славнозвісної бриліантової ліги. У Римі Олег Дорощук посів 5-те місце в стрибках у висоту. При цьому учень Геннадія Здітовецького лише за більшою кількістю спроб поступився бронзовому призеру. Зважаючи на юний вік нашого спортсмена, в Олега Дорощука є чудові олімпійські перспективи. Ну і там же, в Римі, відбулася фантастична подія. Шведський стрибун із жердиною Арман Дюплантіс побив, здавалося б, вічний рекорд Сергія Бубки. Віднині рекордне досягнення сягає 6 метрів 15 сантиметрів. Тепер геніальному шведу належать рекорди в стрибках із жердиною. Нагадаємо, що в зимовому сезоні Дюплантіс у закритому приміщенні підкорив 6 метрів 18 сантиметрів. Ну а українська легка атлетика живе очікуваннями виборів президента Національної федерації. Нещодавно Кропивницький відвідав діючий президент Федерації легкої атлетики України Ігор Гоцул. І ми скористалися можливістю і ґрунтовно поспілкувалися з очільником одного з найпопулярніших видів спорту нашої країни. Два слова про те, що відбувалося навколо конференції, два слова про те, що велася дискусія, потрібно, не потрібно в цьому році проводити звітно-виборну конференцію. І з якими проблемами довелося зіштовхнутися при організації ось цього процесу? Власне, ми про це кілька разів повідомляли, що в нашому статуті є така юридична колізія, яка полягає у наступному. З одного боку, в нас написано, що вибори керівництва мають відбуватися у рік Олімпійських ігор протягом 3 місяців після закінчення Олімпійських ігор. З іншого боку, термін дії мандату для керівних органів федерації складає 4 роки. І коли ця норма записувалась, нікому в голову не приходило, що може відбутися така ситуація, коли Олімпійські ігри переносяться. І в зв'язку з перенесенням Олімпійських ігор, які мали відбутися в цьому році в Токіо, от, власне, ця колізія і виникла. Термін мандату закінчується в цьому році, а Олімпійські ігри не відбулися. І з цього приводу тривала достатньо довга така дискусія, і ми намагалися максимально зробити все так, щоб ніхто ніколи не сказав, що ми порушили хоч якийсь пункт статуту. Тобто ми визначилися спочатку в своїх симпатіях і антипатіях, і моя позиція була, і позиція керівних органів федерації, і позиція більшості президентів федерації полягала в наступному, що все ж таки вибори слід проводити в цьому році. Але для того, щоб зняти будь-які такі юридичні суперечності, ми вирішили провести позачергову конференцію на засідання нашого вищого керівного органу, який, власне, і мав сказати, як нам діяти далі. І буквально нещодавно відбулася ця позачергова конференція, і серед іншого ми визначилися щодо проведення звітно-виборчої конференції. Власне, як і передбачалося, ми вирішили, що звітно-виборча конференція має відбутися в цьому році, оскільки норма про 4-річний термін, вона є більш такою, більш потужною, більш зрозумілою, більш юридично вивіреною, ніж норма про прив'язку до Олімпійських ігор. Тим більше ми знаємо, що відбулося, власне, і чому такий форс-мажор відбувся. Скажіть, ви йдете на ці вибори з упевненістю у власних силах? Я йду на вибори впевненості в тому, що мені є що сказати, і я знаю, що треба робити, і вмію це робити. І в цьому є впевненість. Водночас я не можу бути впевнений в тому, що мене оберуть, оскільки ми весь час цей будували серйозну демократичну організацію. В нас дуже багато саме таких демократичних норм останнім часом було імплементовано в статут. Одна з них – це те, що вибори завжди відбуваються закритим таємним голосуванням. Ми не будемо знати, хто як голосував, і це один з запобіжників будь-якого можливого впливу на делегатів конференції. І з огляду на це я не можу бути впевнений в результаті, бо скоріш за все, будуть конкуренти, будуть інші кандидати, буде якась дискусія тривати, і за результатами цієї дискусії делегати конференції будуть визначатися. Для вас особисто ось те, що конференція буде відбуватися, коли Олімпіада не відбулася, де ви могли набрати чи певні вісти, чи певні негаразди, так? І у випадку вдалого виступу чи невдалого. Ось для вас особисто це плюс чи мінус, що конференція відбувається, коли Олімпіада не відбулася? Я б не сказав, що це плюс або мінус, я б сказав, що це обставина, яка просто впливає взагалі на життя легкої атлетики. Це дійсно для нас дуже болючий момент з точки зору розвитку виду спорту, з точки зору можливості для нас показати себе, оскільки спортсмени, тренери готувалися, оскільки відбувався такий напружений процес підготовки, і зараз треба все це змінити і переналаштуватися і, відповідно, запустити всі ці процеси знову. І знову, і попереду величезна купа питань. Ми не знаємо, чи насправді відбудеться в наступному році Олімпійські ігри. Ми не знаємо повною мірою, як відбуватиметься відбір. Ми не знаємо, які змагання будуть проведені, які не будуть проведені. І, відповідно, не знаємо, як побудувати вже підготовчий тренувальний процес, оскільки він має ґрунтуватися саме в тому числі на тому, які змагання будуть. І це є проблемою. Однак це не є проблемою, як на мене, це не є проблемою з точки зору виборів, бо так, як президент, звісно, я відповідаю за все і відповідаю за розвиток легкої атлетики. Однак було б неправильно зводити роботу президента виключно до виступу на змаганнях, навіть на таких важливих змаганнях, як Олімпійські ігри. Для цього в нас є величезний тренерський штаб. Ми для цього саме наймаємо фахових людей, це відбувається, знову ж таки, прозоро, через комісію, через залучення громадськості. Саме легка атлетика України визначає, кого ми рекомендуємо, і ми вдячні міністерству. Міністерство завжди дослухається до наших пропозицій, і саме цих людей призначають. І власне, вони відповідають за процес. Я, як президент, відповідаю за більш глобальні речі, за розвиток виду спорту, за формування певних стратегій, їх реалізацію в життя, за взаємодію з територіальними федераціями, з органами влади, з міжнародною федерацією. Тобто це величезний такий комплекс питань, і серед яких є одне важливе, але не єдине – це підготовка збірних. Що є особливого такого, про що, чим можна пишатися? Тут є достатньо багато речей, і хоча б частину з них можна було б перерахувати. Один з головних чинників нам, незважаючи на всі складнощі, з якими ми стикаємося, нам вдалося розпочати безпрецедентну програму, розпочати і продовжуємо ми її реалізовувати, безпрецедентну програму розбудови спортивної інфраструктури. Ну, тобто, дивіться, в яких умовах це відбувалося. Світова економічна криза, я починав свій час бути президентом, потім революція, криза в нашій державі, війна, анексія, пов'язані з цим певні економічні складнощі. Зараз відбувається там пандемія і пов'язана з нею нова світова економічна криза. І незважаючи на це, незважаючи на всі ці об'єктивні обставини, ми вже навіть не можемо сказати точну кількість стадіонів, які були останнім часом введені в експлуатацію з синтетичним покриттям. Тобто це реальний показник, яким я точно пишаюся. Це не тільки моя заслуга, це заслуга багатьох людей, які працюють разом з нами, це і керівників територіальних федерацій, і наших партнерів, і тих представників органів і влади, і центральної, і влади на місцях, які дослухалися до нас і відгукувалися на наші пропозиції. Однак точно можна сказати, що саме легка атлетика України була каталізатором цього процесу, і я, як президент, був дійсно його рушійною силою. Тобто це один з чинників, які, можна сказати, ми пишаємося. Другий момент – це інституціалізація така федерації як інституції, тобто становлення федерації як незалежної організації, яка зараз проходить шлях від такого додатку, напівформального додатку до певних структур в міністерстві, до самостійної організації, яка виконує функцію саме передбачену Конституцією АФ. В Конституції АФ записано, що будь-яка національна федерація є керівним органом легкої атлетики в країні. І от поступово, крок за кроком, знову ж таки з певними складнощами, але ми перебираємо на себе цю функцію, ми набираємо певних таких ознак керівного органу, набираємо авторитету, набираємо досвіду людей, і зараз федерація працює самостійно. Це і гроші, які от ми беремо участь в експерименті з делегування федерації повноважень міністерства, включно з розпорядженням бюджетними грошима. І ми довели, що громадська організація може ефективно це робити, може працювати ефективніше навіть, ніж державні структури. Ми провели кілька серйозних міжнародних змагань в Україні. Це і чемпіонат світу, і чемпіонат Європи, і чемпіонат Балканських країн. Це, от знову ж таки, незважаючи на всі ці складнощі. Це теж один з показників такої спроможності федерації вирішувати ці питання. Зараз з нами рахується набагато більше, ніж це було там 8 років тому. Авторитет федерації виріс, і це теж момент. Я вже говорив про ті зміни, які відбулися в нашому статуті в плані демократизації, і в деяких моментах ми навіть випереджали наші керівні органи з міжнародної і європейської легкої атлетики. Наприклад, ми запровадили таке обмеження на кількість термінів, які одна особа може перебувати на керівних посадах. І це один з чинників, який в майбутньому точно буде працювати на легку атлетику України, оскільки приход нової людини – це завжди нові амбіції, нові ідеї, нові якісь підходи, які будуть доповнювати те, що є, ми будемо поступово рухатися вперед. Ну і наші досягнення – це не єдині наші досягнення, хоча тут можна продовжувати ще довго. Ми, наприклад, змогли добитися, що якщо брати там спортивну складову, ми змогли добитися, що міністерство започаткувало 2 центри олімпійської підготовки для легкої атлетики, і зараз саме ці центри працюють з нашим молодіжним складом, і ми бачимо вже перші результати, ми бачимо, скільки в нас юних зірок запалюється, і скільки вже в легкої атлетики України є майбутнє. Щодо стадіону «Зірка». Так? Стадіон «Зірка» приватний. Він належить приватним особам, приватній компанії. Відповідно, як будувалися наші відносини? Ми зустрічалися з власниками стадіону, і ми запропонували їм співпрацю. Ми запропонували співпрацю, яка полягає в наступному. Перше, ви, як сторона, власники, вкладаєте гроші в стадіон і робите його таким, щоб відповідав стандартам. Ми зі свого боку наповнюємо цей стадіон життям. Ми проводимо змагання, ми проводимо збори, ми проводимо тренувальний процес місцевий, і це все з одного боку наповнює бюджет стадіону, клубу, компенсує частину витрачених коштів. З іншого боку, це має і соціальний, і політичний, і інший ефект, який може бути теж використаний, конвертований в щось. І, власне, на цьому ми мали згоду, і саме на цьому будувалося наше співробітництво. Що відбулося далі? Відбулося дві речі, які зараз можуть бути цілком усунуті. Перше, технічна. На стадіоні виникла технічна проблема, яка сьогодні не дозволяє там проводити змагання. Тобто щось там, якісь речі в основі підіймаються в теплу пору, і це може мати ризиком травмування спортсменів. Ми не можемо призначити тут змагання, поки це не буде усунуто. Ким усунуто, це має вирішити власник. Або власник робить це своїми силами, або власник це робить силами підрядника, який виконував роботи з покриття, тобто італійці. Або власником іншої компанії української, яка теж, я думаю, може це зробити. Це власник для себе сам вирішує, чи він зацікавлений, чи ні, в тому, щоб стадіон в подальшому існував. Ми можемо надавати там технічну допомогу тут, ми можемо надавати консультації фахові, ми можемо разом з власником брати участь в обговоренні способів усунення цієї проблеми, яка є. Однак ми не можемо, а, змусити когось це робити, б, ми не можемо зробити це за когось. Так? Тобто є там стадіон, який належить приватним особам, і вони, власне, розпоряджаються ним так, як вони вважають це потрібно. Я б не поспішав би тут кидати камінням в бік власника, бо є ще один чинник, дуже важливий, про який треба знати і про який треба пам'ятати, оцінюючи цю ситуацію. Знову повертаючись до наших домовленостей, ми говорили про те, що наповнення стадіону може відбуватися з двох джерел. Перше – це змагання і будь-які заходи, які ми привозимо з центру, тобто національного рівня. А друга складова – це щоденне функціонування стадіону, яку має наповнювати вже там місцеві бюджети. І отут відбулося такий рецидив намагання повернутися в світле радянське минуле, коли, власне, і керівництво області, і керівництво міста намагалися викручувати руки власнику і за будь-яких обставин отримати стадіон безкоштовно для занять дитячо-юнацьких спортивних шкіл, для заходів, які проводяться, для занять загальноосвітні школи. І інші речі, які відбуваються на рівні міста і області. І, як на мене, ми до цього неодноразово з цього приводу спілкувалися з різними людьми, які представляли області, міста, і говорили, що, власне, це є величезна помилка. Саме намагання реалізувати такий підхід, оскільки ми живемо, перше, ми живемо в умовах ринкової економіки. Друге, є своя витратна частина в стадіону, як і в будь-якого об'єкту. Є витрати на електроенергію, на світло, на каналізацію, на воду, на оплату праці і все це решта. І коли власник несе ці витрати з одного боку, а з іншого боку вони не покриваються від проведення заходів, які проводяться відповідно тренувального процесу, наприклад, дитячо-юнацьких спортивних шкіл, то власник задумується про це, чи потрібно мені далі вкладатися в те, що не приносить мені, не те, що не приносить прибутку, навіть не компенсує ті витрати, які я несу. І це Такий радянський спосіб мислення, він, як на мене, достатньо небезпечна річ, і ми її бачимо, на жаль, не тільки в Кіровоградській області, а ще в кількох областях. От там, де зрозуміли те, що от нормально, може нормально функціонувати спортивний об'єкт, тільки тоді, коли його економіка не є видатковою. Тобто там працює нормально все. Там, де от є намагання, от давайте безкоштовно. От, ну, безкоштовно не буває безкоштовно. Якщо ми говоримо, якщо не платить хтось, то платить хтось інший за це, бо послуги все одно надаються. І от тому така проблема тут є в Кропивницькому, і але вона може бути вирішена саме за рахунок, в першу чергу, треба змінити підходи до відносин з спортивним об'єктом. І друге, тоді повторно проводити перемовини з власником про те, які саме заходи він має здійснити для того, щоб стадіон повернувся до необхідних кондицій. І основним вигодонабувачем, наприклад, від проведення тут всеукраїнських заходів, саме є місто. Місто сьогодні, ну, має серйозний бюджет. Ми тут в кращі часи, коли проводилося тут багато різноманітних легкоатлетичних заходів, ми тут витрачали близько 10 мільйонів гривень. Це серйозні кошти, які сплачувалися за готелі, за харчування, за користування місцевим транспортом, і частина з цих коштів йшла саме в бюджет міста. Прямо у вигляді податків чи опосередковано у вигляді з податків, наприклад, зарплати тих людей, які там з нами працювали, нас обслуговували. І я думаю, що саме місто мало б в першу чергу задуматися про те, що хоча б частину цих грошей можна було б передати тим же спортивним школам, закласти в статтю оренди і сплачувати оренду стадіону, щоб стадіон міг далі повноцінно функціонувати. Чому манеж не став таким, який він планувався з самого початку? Ну, щодо манежу і стадіону. Так, коли ми починали цю розмову, ми говорили про обладнання на території чи в приміщенні з Дюшор номер 2, саме легкоатлетичного манежу. От наші місцеві колеги, тобто там керівництво області, керівництво спортивної школи цієї, вирішили разом з підрядником, що це не буде виключно легкоатлетичний манеж, а це буде така велика спортивна зала, яка серед іншого може використовуватися, або в першу чергу може використовуватися для легкої атлетики. Ми сприймаємо це свідомий вибір наших колег. Ми сприймаємо це, якщо так, то так. Це теж ми не зможемо тут проводити там зимові чемпіонати України, зрозуміло, в таких. Однак в таких умовах можна проводити навчально-тренувальні збори для збірної, і в цьому сенсі манеж може бути абсолютно такий задіяний, бо там великий простір, багато там підсобних таких приміщень, які можуть бути ефективно використані іноді навіть краще, ніж суто такий легкоатлетичний манеж. Друга складова, там можуть працювати і в Кропивницькому, і в Кіровоградській області вже є тренери, які спроможні готувати олімпійців, і є спортсмени, які вже довели, що вони, ну, тобто вже в Кіровоградській області є свої олімпійці і з легкої атлетики. І я впевнений, що далі будуть з'являтися, як тільки і введення в експлуатацію цього манежу цьому точно слугуватиме. Єдиний момент, я сьогодні був там в манежі, ми спілкувалися з колегами, дивилися, як це зроблено. Тобто для тренувань це чудове місце. Більше того, ми говорили про те, що, ну, сертифікований може бути або спортивний об'єкт, або кілька місць для суто змагань. Тобто ми говорили про те, що зараз виглядає так, що, наприклад, пряма 60 метрів, 60 метрів з бар'єрами, стрибки в довжину, стрибки з жердиною, стрибки в висоту – це сектори, які можуть мати сертифікати, і будь-який результат, включно з рекордом світу, може бути ратифікований на цьому спортивному об'єкту. Єдиний момент, який сьогодні нас, так скажемо, турбує і напружує, з якого ми будемо звертатися, звісно, і до керівництва області, і до відповідних структур в Києві, які теж за це відповідають. Це дискусія, яка зараз відбувається, щоб там зекономити на покритті і за рахунок цього вирішити якісь інші питання, які завжди треба вирішити. Якщо таке рішення буде ухвалено, це буде катастрофа. Тоді нічого там не відбуватиметься, не повноцінного тренувального процесу, ані зборів, ані нічого, оскільки покриття має бути сертифіковане, таке, як має бути для легкої атлетики. Тільки тоді ми зможемо ефективно її використовувати. Минулого тижня наше місто приймало найсильніших легкоатлетів-паралімпійців України. Але на цьому Кіровоградський регіональний центр Інваспорт не зупинився і запросив до себе ще й юну паралімпійську зміну. Змагання всеукраїнської спартакіади «Повір у себе» відбулися на реконструйованому стадіоні факультету фізичного виховання Центральноукраїнського державного педагогічного університету імені Володимира Вінниченка. Фінальні змагання 27-ї всеукраїнської спартакіади «Повір у себе» серед дітей з інвалідністю зібрали 119 учасників із 17 областей нашої країни. Змагалися юні спортсмени чотирьох нозологів з порушенням слуху та опорно-рухового апарату, з вадами зору і розумового і фізичного розвитку. Потрібно відзначити вдалий виступ двох представників Кіровоградщини. Вихованець Олега Боришполя Данило Комар посів перші місця в бігу на 200 метрів та метанні м'яча, а також став срібним призером на дистанції 100 метрів. Ну а учениця Галини Міхайлюкової Анастасія Коновальчук не знала собі рівних в бігу на 100 та 200 метрів, а також у стрибках у довжину. Я покращила результати в зрівнянні з тими, що в мене були на чемпіонаті України. Я вважаю, що ці старти були вдалими. Скажіть, які цілі ви ставили перед собою на ці старти? Ну, покращити результати, які в мене були перед цим. Скажіть, які ваші прагнення у подальшому? До чого ви хочете досягнути в своїй кар'єрі? Потрапити на Паралімпійські ігри для початку. А може перемогти там? А потім може і перемогти. Ну і позитивні враження від проведення всеукраїнських стартів у Кропивницькому залишилися в представниці всеукраїнського центру Інваспорт Наталії Олексєєвої. Дуже приємно, що наші змагання обслуговують судді з національної категорії, бо вже дітки з самого дитячого віку вже тренуються по тим стандартам, які мають міжнародні вимоги, і вони вже знають, що це є порушення, за що є дискваліфікація, і притримуються всіх міжнародних стандартів. Тобто ви задоволені тим, як відбулися змагання, як вони пройшли, і результатами? Так, дуже, результати діточок ще пусть аналізують всі їх особисті тренери, роблять якісь там виводи, але дійсно організовано було дуже на цікавому рівні. Велика вдячність керівництву і міста Кропивницький, і Кіровоградському регіональному центру Інваспорт, і кафедри фізичного виховання, що дали змогу провести змагання 27-ї спартакіади «Повір у себе» серед дітей з інвалідністю, присвяченої 29-й річниці незалежності України. Це дуже важливо, що ми змогли зібрати дітей, бо в умовах карантину було призупинено багато міжнародних офіційних змагань, в тому числі і Паралімпійські ігри. І тільки з червня ми почали в умовах адаптивного карантину проводити більш-менш якісь заходи. І дуже важливо, що саме дітки з інвалідністю, це для них малі Паралімпійські ігри, і вони зібрались на змагання з легкої атлетики. Дякуємо за те, що провели цей час разом із нами. Як завжди, прощаючись з вами, бажаю любити спорт в усіх його проявах, дивитися наступні випуски нашої програми і бути здоровими. Усього вам найкращого!